Вітаю, з вами Ігор Пок та програма «Покфактум». Мій сьогоднішній гість – міський голова міста Вознесенськ Віталій Дмитрович Луков. Вітаю. Доброго дня. Віталій Дмитрович, ви вже 4 года, если я не ошибаюсь, на посту городского головы Вознесенска. В 2013 году вы победили на внеочередных выборах с достаточно серьезным результатом, 65,5%. Это очень весомая цифра. Вот каким вы приняли город Вознесенск? Можно ли сейчас сравнивать, что было тогда и сейчас? Дякую. Можливо, тут можна розбити на дві частинки відповідь, якщо дозволите. В першу чергу, місто вже мало ім'я. Господарська частина міста була досить міцна, незважаючи на те, що економічна ситуація і в країні, і в місті, як наслідок, була непроста. Ми очікували кошти з держави і використовували їх максимально для громади, але щодо власних надходжень були серйозні проблеми, оскільки економіка міста базувалася раніше на переробній промисловості. Як правило, це переробна промисловість галузі тваринництва, оскільки в Україні тваринництво, особливо велика рогата худоба, далеко-далеко на низькому рівні, то і підприємства переробні ці йшли якраз, які були бюджетостворюючими для Вознесенська, вони, на жаль, були на стадії зупинки, бо вже були зупинені. Це серйозний вплив на стан міста було. І тому в місті Вознесенську, завдяки, я хотів би тут в позитиві сказати, попередників, викручувалися за рахунок своєї соціальної активності і громадської активності. Вже тоді Юрій Іванович, як міський голова, Гержов Юрій Іванович, він шукав шляхи залучення коштів зі сторони. Якраз тоді в Україну почали заходити досить серйозні, стукались до нас, скажімо так, інвестиції. Європейські різноманітні фонди, світові фонди намагалися навчити нас жити за рахунок своєї активності. І Вознесенськ був тоді в числі перших. Але все рівно загальний стан суспільства в країні був дещо до того часу, і зараз він ще є перехідним. Від соціалістичного, планового, коли за тебе все подумають, тобі зроблять, добре чи не добре, а ти потім будеш тільки оцінювати владу, стільки, що тобі дали, до того, що я сам повинен щось зробити, і тоді від моєї діяльності, від моєї активності залежить те, наскільки я буду себе почувати комфортно. Так от, за той час, з того часу і по сьогодні, відбувся кардинальні зміни в свідомості людей. І Вознесенськ 4 роки назад, і Вознесенськ сьогодні, щодо свідомості людей, це зовсім інші люди. Люди активні, люди, які розуміють, що можна вплинути на щось, люди, які і впливають, не тільки зрозуміли, а й роблять ці справи. Тому різні такі моменти, але все-таки не можу, я ніколи цього не скажу, що я прийшов і Вознесенськ десь там був слабкий чи не слабкий, це не можна. Ні, я как раз хочу вот следующий вопрос задать вот именно вот из как бы из прошлого немножко, да? Что я знаю, что в Вознесенске, в принципе, вот я хочу сказать, что Вознесенск достаточно небольшой город, да? Ну, особенно в сравнении с Николаевом, но тем не менее есть такая тенденция, ну, во всяком случае в Украине, когда малые города, я не говорю маленькие, малые города, они почему-то умудряются, не все, безусловно, но есть очень яркие примеры, и в том числе и Вознесенск, когда малые города умудряются выскочить на какую-то новую волну, когда на фоне того, что большие города, они такие более степенные, у них все гораздо дольше происходит, более разное, ну, количество разных людей с разным сознанием, все-таки маленький город – это как одна такая небольшая семья, да, можно так сказать. Ну, это такая преамбула. Я просто хочу сказать, что Вознесенск еще задолго до вашей победы на выборах при Юрии Ивановиче Гержове, при другом мэре, были внедрены достаточно такие неординарные изменения вот в городском хозяйстве, вот, и не только. Да? Вот, например, один из ярких, очень таких вот ярких вещей – это больничная касса.
То есть я, насколько я помню, больничные кассы были внедрены еще, по-моему, там в 90-х или там в конце 90-х, да, вот вы поправите, если что. И это было достаточно революционно, в принципе, для страны. То есть был найден выход на тот момент из совершенно тяжелого, ну, не то что тяжелого, вообще никакого положения, да, если сейчас говорят, что тяжело и не хватает денег на медицину и вообще непонятно, как это будет, то тогда вообще ничего не было, да, то есть просто рассыпалось и ничего нет. Вот, и был найден достаточно оригинальный, неординарный выход, и вот этой больничной кассы вот работали до определенного периода, вот. Или, например, там, опять же, в свое время переход на индивидуальное отопление, да, многоквартирных домов. Вот поподробнее, если можно, об этом, потому что это яркие очень примеры и любопытные. Знову ж таки, да, звісно, це може бути причиною декілька факторів. Перш за все, є невеличкі міста, такі як Чорноморськ, Южний, Южноукраїнськ, і їх не можна порівняти з Вознесенським. Там та міста, які мають міста, які мають високий рівень зарплати, активно працюючі підприємства, і їм, по великому рахунку, немає потреби активно думати, де знайти додаткові кошти. Є великі міста, які, ну, закони інерції ніхто ж не відміняв. Вони ще можуть рухатись по інерції деякий час. Їх важко розігнати, але важко зупинити. Тому ті запаси, ті людські ресурси, ті матеріальні ресурси, які були накопичені за десятки років раніше, вони ще працювали і не так це гостро відчувалось. В невеличких містах, тим паче в містах, в яких немає якогось стабільного постійного доходу в економічному плані, вони змушені, при активному лідері, вони змушені і можуть швидко змінюватись. Вони можуть, ну, навіть говорити, як запроваджувалась лікарняна каса. Я тоді був звичайним вчителем. Вчителем математики в одній із шкіл, я пам'ятаю, до нас прийшов директор і сказав, люди, потрібно. Розповіли, чому потрібно. І ми це зробили, тому що... І як це буде працювати, так? Ми відчували, важко було зрозуміти одразу ж. Крім того, було ще 3-4 потужних підприємства, де працювало 300, 400, 500 працівників, такі як Воско, як залізнична наша там станція, там інші. Там достатньо було поговорити з керівником Воско, в них там працювало 500 людей, це 500 сімей. І Воско за свої кошти, тобто вони навіть з людей не брали цю лікарняну касу, а підприємство оплатило лікарняну касу за своїх людей. Це вже база. Плюс є бюджетники, які постійно слухняні, як би ми там не говорили, при тому всьому, що в нас були тоді затримки по 2 місяці заробітної плати, але ми були слухняні, тому що це ще був період переходу з того радянського слухняного. Два місяці це ще неплохо, в Ніколаєві до года були задержки. Тому все-таки в великому місті сконцентрувати при авторитеті лідера міста, сконцентрувати ось такі заходи просто, але потрібно було мати і силу волі керівнику, тому що все рівно 36 тоді було тисяч населення, потрібно було взяти на себе цю відповідальність і щось робити. Не можна було стояти, не можна було. І я думаю, що це декілька причин. Лідерство людини, яка взяла на себе відповідальність за те, що відбувається в місті, невелика кількість підприємств, з якими можна індивідуально з кожним переговорити, Миколаїв це фактично неможливо, і, ну, в таких містах мається на увазі, великих. І далі, ну, певна кількість бюджетників, яка є залежна в малих містах, їх концентрація і їх частка в загальній економіці міста все-таки велика. Знову ж таки, якщо повернутися трохи назад, 3 компоненти. Інертність самого міста, його величина, лідерські якості людини, яка започаткує, яка готова йти до кінця і бачить перед собою мету,
І концентрація все-таки, мабуть, бюджетників, це певно роль. А скільки лет, Віталій Дмитрович, скільки лет вот эти больничные кассы работали? Достаточно много, да? Насколько... Активно, дуже активно вона працювала десь років 15 приблизно, да. Немалий срок. Зараз ми впроваджуємо трошки інші завдання, тому що все-таки то був експеримент. Розумію. І то була каса взаємодопомоги. Коли за мої кошти лікувався хтось інший, хоча нібито формально на моєму рахунку якісь кошти лежали, але насправді... Ну, така собі... протострахування, да? Ну, то есть дострахование, квазістрахування, да, от, по-разному то, можна назвати. Каса взаємодопомоги, тому що потрібно було бути готовим до того, що ти з цими коштами можеш і не скористатися. І їх ніхто не возвращав, да, правильно? Тобто вони йшли в фонд больниці? Так, і тут були моменти, потім з часом почали розуміти, що не врахували утримання каси. Потім каса почала виплачувати певні кошти на придбання необхідної апаратури в лікарні, дуже потрібної. Потім побачили, що деяким жителям виплачується більше, ніж він накопичив. І таким чином, через деякий час, це громадська організація, але ми помітили, що там досить серйозні фінансові проблеми. І вже не можна покрити те, що люди зобов'язані. Тому почали вносити зміни в статут про те, що 20% від тих коштів, які ти вложив, вони не твої. Вони йдуть на утримання і так далі. І з часом вже десь і бюджет повернувся до охорони здоров'я. І, скажімо так, її кардинальна необхідність лікарняної каси почала відходити в сторону. Ми зараз пішли вже на другий етап. Але що це дало? Це дало те, що люди... вже психологічно готові до того, що вони повинні думати теж за своє здоров'я самі. Тобто, як перший такий невеличкий, це навіть не крок, це погляд в сторону страхової медицини, ну, через яку живуть всі нормальні розвинені країни. І в Вознесенську вже більше 2500 людей застрахованих. Тобто, у нас вже пішов другий етап, саме страхова медицина. У нас це теж пробний момент. Це невеличкі зараз суми, там 45 гривень в місяць. І ми зараз його дуже активно намагаємося розрекламувати, тому що та людина, яка застрахована, вона отримає не тільки певну кількість медикаментів на старті, особливо коли ти попадаєш тільки перші дні в лікарню, ти не завжди встигаєш зорієнтуватися. Ти маєш і додаткове харчування в порівнянні з тими, хто не застрахований, і це видно. Єдине, що тут є певні моменти, що все-таки ця страховка не є такою насиченою. Тобто, ну, це базовий некий такий. Але це вже крок. І коли вже країна наша підійде до страхової медицини, Вознесенці... будуть готові. Да? Да. Да, ну, це дуже важливо. Це дуже важко. Ми повинні людей привчати до справедливого життя. Ми повинні, а це не просто. Ми маємо привчити і себе, як влада, і людей до того, що не буде «дай» і не буде «на», а буде «зроби щось сам, і тоді ти будеш мати більше». Ну, сейчас, насколько я понимаю, вот это страхование, да, медицинское, вот вы сказали, что там в среднем 2000 людей застраховано. Как люди вообще, вернее так, как взаимодействие вот городской власти Вознесенска с жителями вот происходит? То есть городская власть говорит, вот мы вам готовы предоставить некие там, например, там льготные, там, ну, условно говоря, я ж не знаю, как это на самом деле, некие льготные условия по страхованию. Пожалуйста, приходите, у нас есть вот там частная компания, да, мы следим, чтобы все было в порядке. Либо это по-другому как-то происходит. Люди, может быть, сами хотят. До нас звернулася страхова компания, яка запропонувала свои послуги, досить цікаві, за порівняно невелику плату щомісячну, досить цікаві послуги для того, щоб розпочати. Звичайно, знову ж таки, будемо відверті, все це почалося на базі комунальних підприємств і бюджетників. Тому що, на жаль, дуже важко людину переконати в тому, що страхова медицина – це твій захист, але це і бізнес. І люди дуже часто казали, де в кінці року мої гроші, якщо я не хворів. Ми постійно виховуємо людей, що слава Богу, що ти не хворів. Хай краще на тобі зароблять 10 чи 20 гривень, чим ти будеш хворіти. Тобто ти все рівно ці гроші потратиш. А ти так залишився здоровий, заробив більше коштів на роботі.
І зараз другий етап, от зараз ми починаємо так само вже, як влада, настільки страхова компанія, в неї такі умови при такій пільговій ставці страхування, що має страхуватися весь колектив. Тоді вона заходить на цю організацію. Тоді легше працювати з бухгалтерією, не потрібно з кожним укладати договір, а цей договір укладається через головного бухгалтера підприємства. І це простіше, це здешевлює затрати страхової компанії, але це здешевлює страхові внески. І ми зараз популяризуємо. Я часто дуже, як представник громади, часто говорю, я застрахований. Я застрахований, так само, як я говорив, я подав заяву на субсидію. Я подав заяву на теплий кредит. Тобто на собственному примірі, правильно? Так, да. І тоді люди тягнуться, все-таки ще поки що довіряють або слухають, що ми робимо. І тоді думають, що люди в якійсь мірі аналізують і бачать, що, мабуть, подвоха буде менше, якщо ризикнула публічна людина це робити. А ми повинні це робити своїм прикладом. Тут я ж говорив, що навіть за 4 роки люди змінились. Немає зараз такого, що через коліно людину потрібно переконувати і давати максимум інформації, позитивних прикладів. Окей, хорошо. А от що касається, якщо можна так, не сильно розвернуто, тому що це достатньо специфічна така тема, от що касається переходу в своє время на індивідуальне отоплення. Да? Тобто город, виходить, відказався від централізованого отоплення, правильно? Так. Понятно, що и можно много раз говорить о том, что Вознесенский Николаев, он там больше, чем в 10 раз меньше по количеству жителей, и там, насколько я знаю, там 100, по-моему, да, многоквартирных домов, да, всего. Вот. Тем не менее, их же не 5 и не 10, а 100. То есть это достаточно большой массив. И все-таки решили по какой-то причине отказаться от центрального отопления и перейти на индивидуальное. Как люди на это сейчас? Понятно, тогда, может быть, кто-то побаивался, кто-то с недоверием. Во-первых, оборудование, да, дорого стоит, там все эти переходы, ломка сознания. Вот нам государство давало, как люди всегда говорили, да, а теперь мы сами должны. Вот как сейчас вообще все это происходит? Звыкли. Якщо так одним словом, звикли. Є проблеми, і місто тут підставляє своє плече, оскільки, звичайно, будинки не розраховані. Конструкції будинків, системи вентиляції не розраховані на те, що там рухаються продукти згорання. Тому особливо ті частини димових каналів, які мають контакт з атмосферою, вони руйнуються. І ми постійно виділяємо кошти на те, щоб їх відновлювати, щоб не виникли ніяких аварійних ситуацій. Звичайно, якби робили зараз, мабуть, був би підхід інший. Все-таки ми, скоріше всього, пішли б шляхом локальних котелень на будинок або на двір. Але оскільки тоді, на той час, була дуже разюча така різниця між вартістю газу для населення і вартістю газу для комунальних підприємств для опалення, то люди цих 10-12 років у Вознесенську жили спокійно. Нас не торкнулися проблеми розритих вулиць серед зими. Тому що все-таки системи опалення, вони виходять. Ну і так, газ же стоїв дійсно намного менше, ніж... Бюджет міста не потратив кошти на розриті вулиці, комунікації, на заміну. Це виграш великий. І те, що ми зараз ремонтуємо димовин канали, навіть воно навіть не співставна сума між тим, що ми б затрачали, якби ремонтували траси, да? Угу. Тому і місто, і люди від цього виграли. Зараз задача інша. Зараз задача наша навчити людей берегти тепло. І при тому всьому, що вже люди навчились і безпеки відповідної поводження з газом, і різноманітних інших заходів, але вартість газу висока. Тому зараз задача навчити зберігати тепло. Ми не будемо повертатися на централізоване опалення, звичайно, зберегти тепло. Тоді все це буде виправдано. Я не хочу говорить о политике в этой программе. Политика уже всем и так надоела, до мозга костей. Однако позволю себе один вопрос все-таки, где-то близкий
к политике. Вот как вы считаете, городской голова, в принципе, не только Вознесенский, вообще вот в Украине, который ассоциируется с какой-либо политической партией, ну, силой, вообще, в принципе, это нормально? Или все-таки городской голова не должен быть привязан к партиям? Просто так у нас получилось в связи с законодательством, что вынуждены были кандидаты на пост городских голов вот, обязательно идти от какой-либо партии. Вот ваше отношение личное к этому, пожалуйста. Дякую. Ну, якраз останні вибори дозволили йти самовисуванцям. Я йшов як самовисуванець, оскільки глибоке переконання моє, що міський голова взагалі повинен бути аполітичною людиною. Ну, це неможливо. Повністю, так? Це повинна бути людина з державницькою позицією. Людина повинна, звичайно, бути прихильником соборності, єдності держави. Але щодо політичних дій, крім там сепаратистського напрямку, якогось радикалізму, я це не сприймаю. Ні правого, ні лівого крайності я це не сприймаю. Це не притаманне, не повинно бути притаманне публічній людині взагалі. Людина, міський голова, це по великому рахунку, ну, можливо, це грубо і спрощено, але це завгосп міста. Людина, яка не повинна ділити своїх людей на правих і неправих. Тому що якщо це комуніст, але він житель цього міста, і дії його, крім його внутрішнього десь там переконання, не шкодять безпеці міста, безпеці держави, то я його повинен прийняти з його проблемами як людини на такому самому рівні, як Как и социалиста. Тому що, можливо, я взяв знову ж таки крайності, але не всі комуністи були злодіями і вбивцями. І це потрібно визнавати, і не потрібно цього соромитись говорити. Ну, всі ми вийшли із Совєтського Союзу, в кінці концов. Це було б некоректно. Тому аполітичність має бути в плані цього. Але державні програми, державні напрямки руху держави, міський голова повинен це розуміти і підтримувати, тому що по-другому не буде держави. Понятно. Вот еще при царской России или Российской империи были, скажем, названия, мэры назывались либо городские головы, да, вот, но было еще одно, как бы, название градоначальник. Вот мне кажется, что вот это наиболее верное название, потому что у нас до сих пор, опять же повторюсь, мы все выходцы из Советского Союза, ну, кроме тех молодых людей, кто уже родился после обретения независимости Украины. Вот. Так вот, у нас до сих пор, у этих выходцев, да, у нас где-то очень глубоко в подсознании сидит, то есть мы обращаемся к начальнику со своими проблемами. Пусть это будет маленький начальник, потом средний, потом выше среднего, и самый высокий начальник – это, в принципе, мэр, да, вот руководитель города. Поэтому так это и называлось тогда градоначальник, то есть начальник города. И вот, что я хочу у вас спросить. Есть такое еще очень емкое, такое красивое слово. К сожалению, вот я не нашел, как оно будет звучать по-украински, но вот по-русски оно звучит «наследие». То есть по-украински это, ну, спадок. Это, ну, спадок. Даже не спадщина, да, потому что спадок. Немножко другое. Вот «наследие». Вот любому нормальному человеку важно, чтобы о нем когда-нибудь сказали, вот этот человек оставил после себя, ну и многоточие, да, и каждый додумывает по-своему. Ну, я имею в виду не просто важный какой-то объект, либо там предприятие, либо фонтан на площади, да, я имею в виду видимое и важное изменение, вот в частности, любого города. Как Вознесенска, так Николаева, так Киева, как, неважно какого города. И вот какое наследие, по-вашему, должен или может оставить городской голова? Я не говорю лично о вас, либо вот ваше мнение. Я думаю, что если после себя міський голова залишит в людей свідомість доступности влади, доступности, навіть не прозорості, а доступності, то це буде, ну, зроблена велика справа.
Тому що ви дуже праві. Я вам буквально назву приклад. Він дещо іронічний, можливо. Я виносив сміття з дому в шортах і в такому взуті легкому. І біля недалеко від сміттєбака жінка там поралася з своїми проблемами певними. Тобто в неї з велосипеду злетів ящик з курчатами. Тобто звичайна людина, але це було десь метрів 12. І вона звернулася до мене, там, чоловіче, допоможіть мені прив'язати. Я поставив відро, підійшов, допомагаю їй з цією проблемою. Вона дивиться на мене, каже, ви схожі на Лукова. Каже, так я він є. Та ви що? Я кажу, да. Та ви що, і сміття виносите самі? Тобто в людей, психологів старшого покоління особливо, залишилося питання недоступності влади. Що це десь хтось. Якийсь або барин, або той, хто за нас все вирішує. А раз він за нас може все вирішити, то в нього є щось особливе. В молоді вже цього, слава Богу, немає. От, якщо у нас вистачить терпіння, 2-3 покоління зробити так, що влада буде доступна і підзвітна, в розумінні цьому класичному підзвітна, то це те, що ми повинні після себе залишити. Тоді буде набагато простіше, тоді нас будуть пам'ятати, що ми щось змінили в цьому житті. Люди йдуть до міського голови, як в райком колись йшли. Перший секретар райкому вирішує все. Да. Він підніме трубку, позвонить начальнику поліції, прокурору. Він може заставити якогось продавця не переважувати. Він може там директора заводу чи господаря заводу примусити виплатити зарплату. Такого немає. У людей ще психологічно це є. Люди повинні мати доступність, підзвітність і розуміння того, що є кожна своє поле зору і що людина захищена законом. От якщо людина буде знати, що йому не потрібно себе захищати перед якимись, йти до якогось, до когось, до першого секретаря райкому для свого захисту, а він буде знати, що його саме суспільство, сама ситуація, саме оточення, держава, якщо так можна сказати, захищає, от цих три складових ми повинні після себе як влада залишити. Тоді це буде серйозно. Окей. Дякую за участь в програмі міському голові міста Вознесенськ Віталію Лукову. Я з вами прощаюсь. До зустрічі.